Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї? Освітній процес в умовах війни триває. Переважна більшість учнів та батьків, що залишились на тимчасово окупованих територіях, не погодились на співпрацю із ворогом і продовжують навчання за українською програмою дистанційно. Вчителів, що все ж таки виїхали з окупації, українська влада намагається забезпечити усім необхідним. Зараз ми працюємо і учні навчаються, чи хорошо, чи погано, це вже друга справа, але технічно забезпечено повністю всім і вся, і онлайн проведення навчання є на сьогоднішній день. Ми останній раз навіть отримали зовсім недавно, неділю тому назад, аж 500 комп'ютерів для того, щоб це підтримувати на такому, знаєте, хорошому рівні. Не припиняється евакуація мирного населення з тимчасово окупованих територій. Однак її темпи суттєво знизились через примхи окупантів, що просто не пускають людей. За минулу добу виїхали лише 160 осіб, з них 23 дитини. Аби дістатись обласного центру, люди змушені тижнями жити в автівках без їжі та зв'язку. Тому переважна більшість населення обирають шляхом евакуації анексований півострів. Якщо було 183 тисячі населення в нас, то зараз залишилось менше, ніж половина. Через Васильівку було трудно виїжджати, багато людей виїхали через Крим. Через Крим їм краще виходить, більше безпечно. Через Васильівку, от, наприклад, у нас проїхало вчора тільки 8 чоловік, а раніше проїжджали по 300, по 500 чоловік і так далі. Раніше було простіше. В РФ розпочали видавати медалі гауляйтерам Запоріжжя. Щоправда, посмертно. Так нагородили відзнаками за мужність бердянське подружжя зрадників Бойко, яких в середині вересня ліквідували українські партизани. На Запоріжжі окупанти вдались до тотального переділу української власності. Так гауляйтер Балицький і гастролери з Кремля створили так звану комісію, яка переводить перепис державних, комунальних, приватних підприємств, будинків, квартир та автожителів. Вони забирають підприємства, вивозять обладнання, станки, складські запаси. І сьогодні вони вже почали прикриватися офіційними документами, які вони називають про приватизацію та введення тимчасової адміністрації. Виглядається наступним чином. Вони приїжджають на підприємство, показують ці документи, кажуть, у вас є новий власник тепер. І зачасту вони надають право нової власності якимось гауляйтерам з Криму, з ДНР або з Росії. Російська влада намагається змусити перевести ЗАЕС до російської енергомережі, описуючи російський контроль як єдину можливість забезпечити електроенергію Запорізьку АЕС і теплом Енергодар та прилеглу територію. Про це повідомив Інститут вивчення війни. Нагадаємо, через пошкодження російськими обстрілами українських ліній електропередач ЗАЕС наразі живлять резервні генератори, та їм вистачить палива на 15 днів. Саме впродовж цього терміну, ймовірно, і може відбутись проба перепідключення Запорізької атомки до мережі живлення РФІ. Окупанти згорнули блокпости та комендатуру, а також перемістили особовий склад в Кам'янці. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Крім того, наголошується про низький рівень морально-психологічного стану ворога, що знаходиться в Запорізькій області. За попередньою інформацією, такі наслідки пов'язані із незадовільними умовами утримання, поганого екіпірування, постійної затримки та неповних виплат грошового забезпечення, а також зневажливого ставлення керівництва. У Мелітополі окупанти почали формування так званої юнармії. Як повідомляє міський голова, у школах загарбники запровадили уроки захисту вітчизни та привчають учнів 9-11 класів використовувати автомати і готувати їх до якихось добровольчих батальйонів.